Тим часом на Донбасі не вщухають обстріли. Із ночі їх нарахували 8. Зі 120-х та 82-х мінометів ворог атакував наші позиції поряд із Новотошківським та Оріховим, а з протитанкових ракетних комплексів бив по околицях Авдіївки. Бойову активність наростив противники на підступах до Маріуполя. Наша знімальна група повернулася з передових позицій, де особливо неспокійно. Таким бездоріжжям на фронті возять воду та харчі. Водії військових автівок щодня долають десятки кілометрів брудного місива. Часто їдуть під свист куль, снарядів та мін. Режиму тиші бойовики не дотримуються. Останні дні дуже загострилася ситуація, адже стріляють з мінометів, а також збільшилася кількість обстрілів зі стрілецької зброї, а також крупнокаліберних кулеметів. Або вони прострілюють, щоб подивитися, що чи як, чи ми дамо відповідь, або просто, щоб не було їм страшно, напевно. Недалеко звідси контрольно-пропускний пункт. Терористи часто відкривають вогонь одразу після його закриття або за кілька хвилин до початку його роботи. Таким чином провокують українських військових на вогонь у відповідь. Ми, звичайно ж, на це не реагуємо, бо це є така як провокація. Ну, якщо вони вже дуже сильно нагліють, включаючи більш-менш крупніше, то вже по команді, відповідно по команді, даємо якусь відчіч. Свої умови диктує бійцям погода. Нинішня зима на Приазов'ї – суцільна мряка, дощі, тумани. В окопах – болото. На берцях вояки носять кілограми багнюки. Щоб висушити швидко взуття, мусили виявити кмітливість. Робили з підручних засобів, це з решотки для обтяжки окопів. Куски понаходили, поцепляли, так що було, щоб просушитися можна. Боєць не має бути голодним. І ще одна фронтова аксіома. Суп гроховий, от риба жарена буде і, думаю, кашу гречану. Це на обід. За ситне і різноманітне меню на цьому опорному пункті відповідає Артур. Кухар за першою освітою, він 11 років працював провідником на Одеській залізниці. Розповідає, що війна і історії сотень бійців, із якими довелося поспілкуватися в поїздах, перевернули свідомість. І він пішов служити в армію за контрактом. Я з 14 по 17 возив воєнних в АТО і САТО. Ну і просто дивився на це все. Подумав, що якось буде несправедливо по відношенню до них, бо там я бачив багато було сімейних, які повтрачали сім'ї. Українські військовослужбовці кажуть, що моральний дух бійців на передовій дуже високий. Вони завжди у повній бойовій готовності. І головне, точно знають, за що воюють. По-перше, це захист. Це моя держава. Це захист моїх близьких, рідних. Тетяна Уралова, Сергій Конопльов, програма «Вікна», СТБ.